Четверо українських військових отримали поранення за минулу добу на Донбасі, як повідомили в Міністерстві оборони України. Бойовики не припиняють провокаційних обстрілів із забороненого мінськими угодами озброєння. Зокрема, на Луганському напрямку по Новоолександрівці та Кримському російські найманці били з важких мінометів. Постріли лунали і біля станиці Луганської, де мало відбутися відведення сил і засобів. На Маріупольському напрямку широкіне та Бердянське бойовики обстріляли з артилерії з міномет незаконні збройні формування інтенсивно гатили на Донецькому напрямку. Внаслідок цих мінометних обстрілів бойовиків по Авдіївці згорів приватний будинок. На щастя, ніхто з людей не постраждав. А в районі Луганського також вів вогонь ворожий снайпер. Біля верхньоторецького бойовики вчинили провокацію із застосуванням гранатомета. Українські десантники активно проводять навчання під керівництвом іноземних фахівців. Останні два місяці 80-та окрема десантно-штурмова бригада освоювала західні військові методики у складних погодних умовах. Відпрацьовували штурмові дії, евакуацію, надання медичної допомоги. Артилеристи вчилися знищувати ворожі цілі та прикривати наступальні дії своїх підрозділів. Результатом спільних навчань іноземні гості залишилися задоволені, кажуть багато чого нового. Ого, дізналися і від українських військових. В Україні необхідно змінити ставлення до людей з особливими потребами. На цьому наголосив президент Петро Порошенко на зустрічі з представниками громадського руху людей з інвалідністю. Зокрема, глава держави підписав закон, який підвищує відповідальність за порушення прав та інтересів таких людей. Серед головних кроків на цьому шляху наголосив він: формування у свідомості громадян толерантного ставлення до людей з особливими потребами, поліпшення рівня та якості забезпечення медичними та реабілітаційними, Послугами Порошенко наголосив на потребі вдосконалити систему підтримки учасників АТО, які отримали інвалідність для їхньої реабілітації та працевлаштування. І такі дефініції, як рівноправі, інклюзія, універсальний дизайн, доступність, мати має стати абсолютно відправними точками для кожного високопосадовця, для кожного державного службовця. Для всіх без виключення пересічних громадян України. Сьогодні Україна вшановує пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У 1986 році вони ціною свого життя рятували світ від радіоактивного забруднення. За неповними даними, через Чорнобильський майданчик пройшли понад 600 тисяч людей. Працювали вахтовим методом, приїжджали одні, отримували максимально допустиму дозу радіації і їхали назад. На зміну прибували інші. Саме 14 грудня завершилося будівництво саркофагу. Над четвертим енергоблоком самі ліквідатори чорнобильці називають цей день святом. Президент Петро Порошенко урядовці та депутати поклали квіти до пам'ятного знаку Воїнам Чорнобиля та меморіального кургану героям. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Президент Петро Порошенко подякував європейським партнерам за високу оцінку виконання Україною угоди про асоціацію. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, визнання рішучих змін в країні особливо важливе в умовах зовнішньої агресії. Україні вдалося не лише стабілізувати економіку, але й поступово створити умови для її зростання та залучення іноземних інвестицій. Також Порошенко наголосив, попереду багато роботи та закликав політиків. Підтримати реформування країни напередодні Єврокомісія відзначила безпрецедентні зміни в економіці та політиці за останні два роки в Україні.